Ну що, давайте починаємо, то вже три по десятій. Окей, наша доповідь, назва сьогоднішньої доповідь це є ML for Dummies. Чого я вирішив зробити таку доповідь? Десь півроку тому у мене виникла можливість там трошечки попрацювати з ML на одному проєкті, і мені, як джавісту, цей тип задачі був нетиповим і цікавим. Тому я вирішив, що було б цікаво поділитися тими знаннями, в суті, які я здобув, тими невеликими знаннями, які я здобув, оскільки, якби це, як я сказав, нетиповий рід задач для програмістів. По-перше, давайте трошки про мене поговоримо. Я працюю в Jumper вже більше 3,5 років. Я сам родом з Ходорова, люблю рибалку, футболіст трошки, там і був колись, цікавлюсь футболом і фанат Манчестер Юнайтед. Тому, якщо щось хоче попереписуватися по футболу, то пишіть, буду радий. І наша адженда. Спочатку поговоримо десь хвилин 15 про теорію, і далі буде демо, використовуючи HTO сервіс. Перше поговоримо, чому ML є не такий страшний. Потім про словник вживаних слів, щоб не було такого, що я щось говорю, якісь слова, і дехто не розуміє. Потім Basic ML Flow, AutoML. Поговоримо про Classification і Regression моделі. І далі буде демо. Окей, напевно, що для більшості людей, які ніколи не працювали з ML, він виглядає приблизно ось так. Тобто це є якась прикольна програма, яка робить якусь магічну штуку. І всі думають, що це є дуже складно. Насправді воно є трохи складно, якщо починати лізти вглиб, починати інвестігейтити, оскільки там купа математики. Але ніхто не казав, що щоб юзати ML, нам потрібно шарити, як він працює всередині. Чому? Тому що є багато вже різних сервісів, які, по суті, нам дають якісь готові методи, які дозволяють нам працювати з ML, власне, не розуміючи і не знаючи, як всередині все реалізовано. Які такі є методи, я потім покажу, а спочатку давайте поговоримо про словник вживаних слів. І першим таким словом це є датасет, вони ще називають датафрейм. По суті, датасет це є якийсь набір даних, які можуть бути використані для тренування моделі або для того, щоб зробити якийсь prediction, використовуючи натреновану модель. Датасетом може бути якийсь великий CSV файл, JSON файл, XML файл, набір картинок, набір відосиків різних, ще якісь дані, по суті, які можуть бути використані для того, щоб робити predictions. Модель це є програма, яка може бути натренована на датасеті, і, власне, вона може розрізняти якісь закономірності, паттерни в цих даних. Training job, це понятно, це є процес, який тренує модель, і prediction це є output моделі. Тобто ми натренували модель на нашому датасеті. І використовуючи цю натреновану модель, ми можемо зробити prediction. Далі. Basic ML Flow. Як все воно виглядає по порядку? Тобто, спочатку у нас є якийсь датасет. Допустимо, ми хочемо тренувати модель для того, щоб робити prediction. Що ми робимо? В більшості випадків нам потрібно розділяти цей датасет на тренінг датасет і тест датасет. Далі, використовуючи тренінг датасет, ми вибираємо модель і запускаємо джобу, яка буде тренувати дану модель. Після того, як модель натренувалась, ми використовуємо тест датасет для того, щоб визначити метрики моделі. Тобто дана модель робить prediction для тестового датасету і порівнює дані prediction з реальними даними. Оскільки цей датасет це є історичні дані, в тестовому датасеті, власне, є якби реальний prediction. І ми цей реальний prediction порівнюємо з тим, який модель нам видала. Зазвичай це розділення, воно йде від 80 до 20%. Тобто тренінг датасет, він є набагато більше, ніж тест датасет. Або 90 до 10, ну, це вже можна вибрати собі свого. Окей, далі ми маємо
TrainingJob якусь модель, і, власне, використовуючи цю модель, ми можемо визначити, звідки готувалися нападіння. Вот. Можемо визначити prediction. Але мені, наприклад, оскільки в нас доповідь ML for Dummies, тут є одна непонятна штука. Мені, як чуваку, який не шарить в ML, я не знаю, наприклад, як вибрати модель ось тут, як вибрати мені модель, яку тренувати. Оскільки тих моделей є дуже багато, і потрібно розуміти, власне, що кожна модель робить, яка є імплементація, що, власне, вибрати для специфічного кейсу. І тут багато різних сервісів надають такий метод, який називається AutoML. По суті, цей AutoML – це такий метод, який дозволяє використовувати machine learning програмістам, які не є експертами machine learning. Тобто флоу майже такий самий, як я показував, тільки коли відбувається тренування, даний AutoML, він сам визначає, які можливі моделі можна використати для того, щоб зробити потрібний prediction. Окей, наприклад, таких моделей може бути, наприклад, допустимо, тренуємо якусь модель, хочемо зробити якийсь, щоб вона робила якийсь prediction, і таких моделей може бути 15. Що AutoML робить? Він починає тренувати всі 15 моделей, і після того, як він їх натренував, складається така штука, як leaderboard. Тобто це всі натреновані моделі, які є посортовані за якоюсь певною метрикою, від кращої до гіршої. І мені, як людині, яка не шарить ML, просто потрібно вибрати зазвичай першу модель, бо вона зазвичай є найкращою, і заюзати її. Далі поговоримо про classification і regression моделі, чому тільки ці два типи. Насправді, тип моделі є більше. А чому ці два типи? Тому що вони є найбільш вживаними, і тому що в мене була змога з ними попрацювати. Тому будемо розглядати тільки ці два типи – classification і regression. Classification моделі – це є моделі, які здатні віднести якісь дані до певного типу. Наприклад, в нас, яскравим прикладом може бути модель, яка відносить email до спаму або не до спаму. Тобто, або ще може бути прикладом, наприклад, модель, яка відносить якісь дані, наприклад, модель, яка робить prediction погоди, тобто тепло чи холодно. Вот. Classification, regression моделі – це моделі, які здатні визначати якусь кореляцію між даними. Кореляція – це якийсь зв'язок. Кореляцію між залежними і незалежними даними. Власне, аутпутом regression моделі завжди є число, якесь точне число, тому зазвичай дані моделі, regression моделі використовуються для того, щоб зробити prediction для якоїсь колонки з типом number. От. Якщо, наприклад, порівнювати ці моделі, то як я казав, classification модель може бути використана для того, щоб визначити, чи, наприклад, по погоді, чи буде холодно, чи тепло, а regression модель, власне, щоб визначити точну температуру. Окей. Так. Далі демо. Демо я буду показувати, використовуючи H2O сервіс. Чому H2O сервіс? Тому що він є фрішним і він написаний на Java. Так. Можна зайти його просто йти на їхній сайт. Має бути. Так, тут можна просто скачати готову джарку і розпакувати, запустити її. Я вже попередньо собі це скачав, тому я зараз просто запущу цю жарку.
Даний H2O сервіс, він має свою UI-ку, і він також надає API-шку, використовуючи яку можна інтегруватися з цим сервісом, з якогось іншого власного там, бекенду, сервісу. Вот. Окей, відкрили ми цей H2O, що ми будемо робити? На просторах інтернету я знайшов, так, ринку. Я знайшов датасет з ігри FIFA. Це датасет вроді 18 чи 17 року, я теж не пам'ятаю. І даний датасет містить дані про усіх футболістів і якісь їхні певні фізичні характеристики, і якісь оцінки, ціна, бачите, багато різних даних, якісь їхні рейтинги і всяке таке. Я тут трохи цей датасет скоротив, він був реально дуже великим, і там дані, які по суті лишнім, я їх повидаляв. Окей, маємо даний датасет. Що ми хочемо зробити? Давайте зробимо модельку, яка буде визначати, на якій позиції футболісту з певними даними краще грати в якомусь певному клубі. Тобто маємо ми цей датасет, і тут, якщо глянути, тут має бути колонка Club Position. Тобто що нам потрібно зробити? Нам потрібно тренувати модель, яка буде робити prediction для оцієї колонки. Що ми робимо? Перше, що нам потрібно зробити, це є завантажити даний датасет в H2O. Підемо шлях. Додамо його. Окей, завантажили ми даний датасет. Далі H2O нас просить розпарсити даний датасет, тобто визначити, якого типу є колонки, якісь інші додаткові дані. Якщо ми тут подивимося, так. Тут визначив, якого типу колонка, якісь інші додаткові дані, там, якщо це number, це мінімальна, максимальна і та, інші дані. Окей, маємо ми даний датасет в H2O, в Flow. Як я казав, можна використати, щоб натренувати модель, власне, яка буде робити prediction, можна використати AutoML. Окей, що ми робимо? Ми заходимо, просто робимо run AutoML, вибираємо наш датасет, вибираємо для якої колонки наша модель, майбутня модель буде робити prediction. Так, це club position. Бачите, тут є інші додаткові дані. Тобто можна сказати, яка колонка буде мати найбільшу вагу в нашій при тренуванні моделей. І можна ігнорувати якісь колонки. Давайте зробимо name full name. Ігнорувати name full name. Можна склубнути якісь певні алгоритми, ще якісь інші додаткові дані. Скільки максимально моделей буде в нашому в кінці нашого тренування. Та, максимальний рантайм час, тобто скільки максимально часу буде ранитись AutoML Java. Давайте зробимо. Олег. Бо by default тут 3600, це година. Вот. І лишимо, давайте все то, як є. Запустимо нашу AutoML Job і подивимось, що робиться. Вот.
Так, як я казав, у нас тип колонки club position – це є enum. Власне, тому у нас кінцева модель – це має бути classification модель, яка буде відносити якісь певні дані до якогось типу, де визначати тип даних наших даних. Окей, джоба завершилась. Та в результаті у нас вийшла одна моделька. Чому одна моделька? Тому що, напевно, що хвилина це недостатньо. Напевно, що тому, що хвилина недостатньо для того, щоб тренувати всі моделі, блоги, воно тут просто скипало всі інші моделі, тільки ми встигли тренувати одну. Вот. Давайте, що ми можемо далі з цією моделькою зробити? Можемо її, використовуючи, зробити prediction, прям в UI-ки, тут. Можна її скачати, заблокувати, можна видалити. Давайте просто... Та, тут є ще... дам всі різні метрики даної модельки. Іншу вагу при тренуванні. Та, і купа інших додаткових метрик. Не добре чути зараз? Зараз трошки краще, а перед тим попасимо. Ага, в мене інтернет connection stable. Окей. Давайте, що можемо, як казав, можна зробити в даному сервісі, можна зробити prediction прямо з модельки, прямо з UI-ки. Так, щоб я вже попередньо підготував датасет, на якому ми будемо робити prediction. То є такий маленький датасет на 50 рекордів, якого нема, власне, цієї колонки club position. Ми її маємо визначити для даного датасету. Щоб зробити prediction, що нам спочатку потрібно його теж завантажити в даний сервіс. Окей, давайте завантажимо. Спарсим. Окей, є. Тепер зайдемо на нашу модельку. Так. Це Амель Джоба. Так, візьмемо модельку. Окей, робимо prediction, виберемо наш завантажений фрейм. Окей, воно зробило prediction. Зробили ми prediction для, там попередньо ми завантажили датасет, для якого ми зробили prediction. В даному датасеті було 50 рекордів, от як ви бачите, тут є prediction для кожного з цих рекордів. Тобто, що дана модель зробила, вона визначила probability, власне, для кожної позиції гравця. Тобто, це є позиції гравця. Визначили для когось ймовірність, для цих позицій ймовірність, і, по суті, позиція з найбільшою ймовірністю – це і є результат даного предікшена. Ось. Окей, зробили ми classification модель. Так, щоб лише глянути на модель, тут десь має писати, що це classification. Так. Моделька, модель параметрс, мультиномінал, та в H2O мультиномінал – це classification. Якби був classification, але де потрібно було визначати, де було б результатом могло бути якби true або false, або, наприклад, якісь два енами, це би була біноміна. Так, воно мультиномінал. Ну, це і це, і міноміал, мультиноміал і біноміал, це є, по суті, класифікейшн модель. Окей. Зробили ми моделька, яка робить prediction для club position, позиції гравця. А що, допустимо, що якщо нам потрібно зробити prediction для, наприклад, ціни гравця. У нас є гравець, тут є якась певна ціна, і ми хочемо зробити модель, яка буде визначати за певними характеристиками гравця,
буде визначати його ціну. Окей, давайте зінтегруємо таку модель. Власне, AutoML робить все сам, нам потрібно тільки сказати, яка, для якої колонки потрібно робити prediction. Що ми робимо? Запускаємо AutoML, вибираємо наш фрейм і вибираємо тільки іншу колонку. Це є... Так, давайте це value. Так, заберемо, давайте, name, full name, щоб вони нам не впливали на наш результат. Це max runtime, так, там 30 секунд, що довго, дуже довго не чекати. І запустимо дану джобу. Це не мало би швиденько зараз. А, per model. Так, давайте cancel, я не там вів. Давайте. Тут. 30. Build models. Так, ми зараз швиденько маємо це все натренити. І ми побачимо результат. Окей, done. І як ми бачимо, наш лідерборд вже має більше трохи моделей, їх 5 штук. За якоюсь певною метрикою воно їх посортувало. Чесно, не знаю, яка тут дефолтна. Вот. Давайте просто виберемо найкращу модель. В даному випадку це оця GBM AutoML. Так, тут є також якийсь classification, є різні метрики. Так. Давайте зробимо для неї prediction. Власне, prediction, який буде робити, визначати prediction для нашого, для ціни гравця. Попередньо я підготував теж маленький датасет з всіма футболістами, але де немає цієї колонки value euro. То що нам потрібно зробити? Нам потрібно знову його завантажити в наш H2O. Давайте швиденько це завантажимо. Так, розпарсили. Окей. Виберемо нашу AutoML job. Візьмемо модельку. Так. І оця панель. Окей, робимо prediction. Оскільки в нас колонка, для якої ми робимо prediction, має тип number, власне, це ці моделі, це і regression моделі. Давайте виберемо наш датасет, який ми завантажили для prediction, і зробимо prediction. Окей, у нас берегло prediction в окремий фрейм. І в нас для кожного рекорда тут є prediction ціни даного гравця. Окей, що далі? Маємо ми, наприклад, ці моделі. Що ми ще з ними можемо зробити? Ми можемо їх скачати з даного сервіса і використати десь ззовні. Так. Давайте я відкрию дані дві AutoML job. Ми скачаємо першу classification модель, а потім regression модель і використаємо дізок. Окей, перше це є ось ця. Так. І друга це є ось ця. Так. Ось ця. Ось. Давайте виберемо просто першу модель. Ось. Даний H2O сервіс нам дозволяє скачати модель як Podge. Тобто що це буде? Це буде модель як Java клас.
І як Mojo. Mojo – це є модель, яка має в бінарному якомусь певному представленні, і, власне, з цієї моделі також ще йдуть якісь додаткові метрики. Окей, давайте скачаємо і цю, і цю. Тут також скачаємо ці дві і подивимося, в якому вигляді вони завантажились. Та, оскільки ми скачали перше classification regression як Mojo, вони завантажились нам як Java клас. А друге Mojo це є як zip файл. Давайте розархівуємо його, глянемо, що там всередині. Та, власне, це сама модель. І тут, якщо глянути, тут є ще та, model details, тобто це якісь додаткові метрики до моделі, які в JSON файлі. Окей. Скачали ми дані моделі, що ми далі можемо зробити? Власне, я попередньо підготував проєкт на Спрінгу написаний, який власне використовує дані моделі для того, щоб зробити prediction. Тобто я написав якусь апішку, яку ми можемо дьорнути, і яка результатом якої буде prediction. Окей, маємо дані моделі, ми хочемо використовувати її в Java application, в Java аплікації. Власне, H2O Service надає нам бібліотеку, з допомогою якої ми можемо юзати дані моделі. Тобто є така ліба, яка H2O Gen Model, H2O Gen Model, яка дозволяє власне завантажити дані моделі в пам'ять і використовуючи дані моделі, робити prediction. Окей, що я зробив? Зробив окремий контролер, та, в якому є дві опішки. Перше, щоб робити prediction для позиції. Друга модель, щоб робити prediction для ціни. Додав цю entity player, яка власне має фільди з нашого датасету. Ось. І що далі? Далі нам потрібно якимось чином завантажити дані моделі в пам'ять. Що ми робимо? Ми копіюємо. Давайте скопіюємо ці завантажені моделі в нашу аплікацію. Власне, тут вже є дві ці моделі, які я попередньо додав. Це взяти моделі, які ми тільки що натренили. Окей, перша і друга. Це як Mojo моделі. Так. І давайте ще додамо оці Mojo моделі. Додамо їх на ресурси. Окей. Перша і друга. Так, наскільки я пам'ятаю, XGBoost – це є модель, яка визначає position. А оце GBM – це модель, яка визначає ціну. Окей, що далі? Далі нам потрібно якимось чином завантажити дані моделі в пам'ять. Нам H2O, оця ліба, від H2O надає власне певні методи, які допомагають це зробити. Якщо ми хочемо завантажити Mojo модель, нам потрібно це зробити таким чином: Mojo модель load і передати сюди шлях до нашої моделі. Тобто, що ми робимо? Ми завантажуємо дану модель, у нас створюється власне об'єкт даної моделі, і далі, щоб зручніше з нею працювати, ми обгортаємо її в такий easy predict model wrapper. Це теж клас, який дана ліба нам дає. Даний клас та, дозволяє власне зручно працювати, зручно робити предікшени з цими моделями. То що ми робимо? Ми створюємо просто два біни з цих моделей і далі заюзаємо їх в окремому сервісі, інжектимо їх в цей сервіс. І в'язаємо їх в цьому сервісі, щоб зробити prediction. Тобто є два методи: prediction position, які приймають плеєра,
мапи даного плеєра в raw data, оскільки щоб raw data це є теж клас з цієї ліби, який використовується як обгортка даних, щоб зробити для них prediction. Якщо глянути всередину, це просто extended hash map. Ось. Що ми робимо? Ми мапимо дані з плеєра, це raw data. Просто перемаплюємо всі дані. І робимо, оскільки ми знаємо, що в нас модель, яку ми використовуємо для того, щоб зробити prediction для позиції, це classification. Ми робимо predict multinominal. Маємо multinominal result. Якщо зайти сюди, у нас є власна відповідь. Це є позиція гравця і клас probability, тобто яка ймовірність того, що даний гравець буде грати на кожній позиції. Тобто є всі позиції і їхні ймовірності. І, власне, так само з ціною. Теж перемаплюємо всі дані і робимо predict regression. Оскільки ми знаємо, що модель, яка буде робити prediction для ціни, це і regression модель. І перемаплюємо в нашу структуру. Якщо заглянути в цей regression model prediction, результатом власне regression моделі, прирічного regression моделі, це якесь число. Да. Окей, тепер давайте просто замінимо ось тут ці готові модельки на модельки, які ми натренували. Так. Окей. Вроді все. Давайте запустимо нашу аплікацію і глянемо, чи це працює. Власне, я вже підготував готові реквести. Для того, щоб можна було дернути ці опішки. Окей, наша аплікація стартнула. Що ми робимо? Власне, перше, давайте зробимо prediction позиції для якогось гравця, Гаррі Магуайра, з власне його даними, але просто поміняємо тут клуб на ФК Барселона. Окей. Ну, йому краще не так. Що в нас є decision? Decision це є sub, наскільки я пам'ятаю, sub це є substitution. Це він буде на заміні сидіти. Хвилинку. Так, sub це substitution, то він, якщо б даний гравець, якщо б грав в Барселоні, то він би сидів на заміні, тому йому краще не переходити. Окей. А друге, це давайте зробимо. Prediction ціни. Та теж Гаррі Магуайр. І в нас є якийсь певний результат. Не знаю, наскільки він точний, оскільки ми модель тренували дуже мало часу. Та, але якийсь результат є, скільки 22 мільйони. Та? Та, 22 мільйони. Можливо, в 18-18 році він так і коштував даний гравець. Окей. За 22 мільйони купити і посадити на лавку записних. Це ще не так печально, як може бути. Барселона купляла і за 100 мільйонів, і сидимо на лавку. Окей. Так, в даному випадку ми використали Mojo моделі. Давайте використаємо оці Pojo моделі. Та що ми робимо? Просто створюємо інстанс даного класу. І теж робимо, обгортаємо його. Його можна, я зробив ось так, тим чином створюю інстанс, можна просто через оператор new взяти. Так, можна просто його також створити і сюди передати. Результат має бути такий самий, як з оцієї, з Mojo моделі. Давайте тут також це замінимо. Окей, давайте перезапустимо. І зробимо те ж саме. По суті, результат має бути такий самий.
Щось не так. Щось не так. Exception. Окей. Чесно, тут не можу його знайти, не знаю, треба розібратися. Я зараз буду цього робити. Ми створили його через просто оператор new. Вот. Давайте зробимо ті ж самі реквести. Результат мав бути таким самим. Так. Та, sub, суті то ж саме. І другий реквест. Теж 22 600. В суті, результат той самий, оскільки це ті самі моделі, просто в різному представлені. Це Java клас, а це є в бінарному представлені. Окей. В мене все. Так, щоб ми скоро навіть справились. За 40 хвилин. Та й не за 40 хвилин. Окей, в мене все. Так. Візайте автомейк, чи що знову розвивайтесь, слава Україні. Так, хто хоче. Слава. Кому потрібні ці демка, то можете зайти, перейти по даному посиланню. Певно, було б доцільніше QR-код вставити. Нам передруковувати, так, з екрану. Блін. Не подумав. Та в чат просто закинь зараз і все. Окей, я зараз закину. Від print screen і в чат закину. Так. Питання? Відповіді?